Україна конфіскувала суховантаж, який незаконно заходив у кримські порти. За рішенням суду ЮСКО МФЮ тепер є власністю України, повідомили у Держприкордонслужбі. Щонайменше двічі це судно заходило до порту окупованого Ак'яра. Звідти вивозило зерно, зокрема до Туреччини. Турецький суховантаж під прапором Камеруна ЮСКО МФЮ прямував з молдовського порту Джурджулешти, повідомили у прокуратурі Криму. Судно-порушник перехопили у липні у вузькій ділянці Дуная, що межує з Україною та Румунією. Під час обшуку з'ясувалося, що ЮСКО МФЮ завантажений ячменем, який має доставити до порту Суду у Греції. Для нас стало несподіванкою, коли одне із суден, яке в минулому році, в листопаді 23-го року, було зафіксовано в Севастополі, зайшло до Дунаю, рухалось до молдовського порту Джурджулешти. Щоб приховати злочини, стати непомітним для онлайн-мап, капітан вимикав систему автоматичної ідентифікації, так званий АІС. Це типова лазівка для усіх порушників. За словами Ігоря Поночовного, ЮСКО МФЮ – це перше таке судно, яке вдалося фізично схопити саме через те, що капітан наважився прямувати не просто до Сирії чи Туреччини, а у зону досяжності українських прикордонників. Одразу двом капітанам ЮСКО МФЮ повідомлено про підозру через порушення порядку в'їзду та виїзду на окуповану територію. Обом світить до 5 років в'язниці, однак поки що одного з капітанів судитимуть заочно. Морський нафтовий термінал палає 4-ту добу. Полум'я у КЕФЕ не вщухає, а окупаційна влада при цьому заявляє про локалізацію пожежі. Зі слів місцевих жителів, густий чорний дим, як і раніше, клубочиться над горизонтом. Його бачать за кількадесят кілометрів від охопленої вогнем нафтобази. Через шалені витрати води на гасіння у місті може погіршитися якість питної води, заявили в окупаційному підприємстві «Вода Криму». У КЕФЕ та на околицях продовжуються перебої з водопостачанням. За даними окупаційної влади, йдеться про 1137 евакуйованих містян. Збірно-евакуаційні пункти при цьому вже закрили. У школах номер 9 і 12, де вони спершу розміщувалися, відновили навчальний процес. Частина автошляхів, які проходять упритул до нафтобази, досі перекриті, але відкрито рух на трасу Таврида. Сейчас проводятся работы непосредственно по тушению очагов возгорания, а также охлаждению соседних резервуаров. На данную работу задействованы большие силы и средства как в целом от системы РСЧС Республики Крым, так и от подразделений МЧС. Гасити охоплені полум'ям резервуари з нафтопродуктами тут усе одно, що воювати з вітряками. Осінспільнота «Інформнапалм», посилаючись на низку факторів, стверджує, що полум'я вщухне лише коли вигорить усе пальне. За їх даними, це пов'язано з певними особливостями логістики окупантів. Найбільша в усьому Криму нафтобаза, морський нафтовий термінал у КЕФЕ, була уражена в ніч проти 7 жовтня. Як припускається, далекобійними ракетами «Атакамс». У силах оборони України наголошують, що пальним з цих резервуарів користувалися, зокрема, окупаційні війська. Да, друзья, вода теплая. Ще 68 українців та іноземців вдалося евакуювати з охоплених війною регіонів Лівану. Це вже 4-й етап евакуації, організований Головним управлінням розвідки спільно з Міністерством закордонних справ України. Залишити Близький Схід людей змусила небезпека. Наприкінці вересня ситуація в Лівані загострилася після заяв Ізраїля про нову фазу боротьби з місцевим угрупуванням Хезболла. Невдовзі Цахал розпочав наземну військову операцію, метою якої, як оголошено, є прикордонні бази Хезболли. Тепер ізраїльські військові закликали до евакуації жителів десятків містечок на півдні Лівану, у тому числі на північ від річки Літані. Я проживала в Лівані, вже в Лівані живу десь, напевно, 25 років. Там
і народила дітей. Працюю лікарем в Лівані, в лікарні, в гемодіалізі, в центрі гемодіалізу. Також вже працюю десь, напевно, 25 років. Евакуювалися, тому що ситуація в Лівані дуже напружена. Воєнні дії продовжуються і, напевно, будуть вони набагато збільшуватися. Ситуация, в которой мы находились, очень тяжелая. И думаю, что куда мы едем, только вторая родина. Из Ливана вообще, для меня Украина – это вторая родина. И сейчас жалею, что, к сожалению, мне удалили много времени, чтобы учить украинский язык. Я с удовольствием бы сейчас. Много слов знаю, но я не могу говорить. Українська евакуаційна місія допомогла залишити Ліван 40 іноземцям з 7 країн світу. Зокрема, з Аргентини, Мексики, Румунії, Чехії, Колумбії, Лівану та Молдови. Це 26 дорослих та 14 дітей. Врятуватися допомогли навіть 2 собакам. Украинское посольство с нами очень хорошо обращалось, помогало нам во всех случаях, там даже с собакой, со всем. И очень хорошо к нам обращались, даже вот когда вот сообщали про эвакуацию. И слава богу, в самолете все было хорошо, и стюардессы все были прекрасные люди. Ці дії були справжнім відображенням дружніх відносин та партнерства між нашими країнами. Загалом на зараз з Ліванської республіки евакуйовано 302 людини, 217 українців та 85 громадян інших держав. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К-камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до реп та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Mono за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами – PayPal і картки Mono. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.